84 випадки захворювання на кір зареєстрували у 26 населених пунктах Надвірнянщини тільки з початку 2018 року. Серед хворих – 65 дітей, решта – дорослі. Один випадок – летальний. З початку року епідемічна ситуація у нас в районі по захворюваності кору є неблагополучна. Ми зареєстрували на сьогоднішній день 84 випадки захворювання на кір. З них серед дітей до 17 років 65 випадків. А саме до 1 року 7 випадків, 1-4 роки 10 випадків, 5-9 років 14 випадків, 10-14 років 22 випадки і 15-17 12 випадків. На початку року у нас фіксувалася епідемія не тільки в Надвірнянському районі, а в Івано-Франківській області. Оскільки наші діти і жителі, мешканці Надвірни, вони їздять і в Франківськ, і в різні місця, а так як кір є контагіозне захворювання і передається повітряно-крапельним шляхом, тому у нас такий на даний час реєструється захворювання. У нас реєструється один спалах по Зеленській загальноосвітній школі. Там зареєстровано 11 випадків захворілих серед школярів. На даний час та школа закрита, але не по корі, а по високому рівню захворюваності ГРВІ і грипу. Кір – небезпечне інфекційне захворювання вірусного походження, наголошують медики. Його можна підхопити будь-де від носія. Наразі епідеміологи закликають не забувати про щеплення, бо ті, хто у свій час вакцинувався, легше переносять захворювання. Це однозначно. Ті діти, які і дорослі, які щеплені, переносять в легшій формі захворюваність кором. І у них протікає більш легкий перебіг захворювання. На даний час у нас щеплено з 84 випадків, 45% – це згідно щеплені календаря, щеплені двохдозно. Тобто вони щеплені у віці, вакциновані одному 12 місяців і ревакциновані у 6 років. Закриті в районі 13 навчальних закладів і через гострі респіраторні вірусні інфекції. Ну, на сьогоднішній день у нас є ситуація по грипу стабільна. З початку року зареєстровано у нас 1143 випадки звернень захворювання на ГРВІ і грипі, 14 випадків грипу, які поставлені клінічно. Ну, в порівнянні з минулим роком на 80 випадків за 7 тижнів, якщо рахувати з початку року, захворюваність менша. Але в минулому році не закривали школи і, відповідно, у порівнянні з цим роком, то було 75 випадків, які були підтверджені по грипу. Тобто ситуація, ну, більш напруженіша була, як на сьогоднішній день, але все-таки школи не закривали. На сьогоднішній день у нас є призупинено навчання у 13 навчально-виховних закладах району. Це 4 школи міста Надвірна, Пнів, Назавизів, Битьків, Делятин номер 3 військове містечко, НВК Цуцилів, школа-інтернат, Мирна школа, Стримба і Стримбівська загальноосвітня школа. На сьогоднішній день вже відкрито, відновлено навчання у 4 школах. Це Назавизів, Пнів, Делятин 3 школа, НВК і школа номер 3 міста Надвірна. Високі епідемічні пороги захворюваності на грип і ГРВІ Надвірнянщина не переступила, заспокоюють медики. Кажуть, показники зареєстрованих йдуть на спад. Піку такого не буде, бо от з кожним тижнем ми маємо епідпороги. На сьомому тижні, ну, на минулому тижні, і взагалі по тижнях епідпоріг ще не був перевищений у нас по району, так що на рівні області ми виглядаємо, ну, досить непогано. Такого, ну, ажіотаж може у зв'язку з тим по закриттю школах іде, що є і захворюваність на кір. Багато випадків реєструється, ну і відповідно хтось хворіє, когось добровільно не пускають до школи. Епідеміологи передбачають спад захворювання на ГРВІ, грип та кір. Але профілактичними заходами, серед яких і щеплення, не слід нехтувати, навіть і при позитивних прогнозах. Однак наразі вакцини від кору вистачає не всім.